Це сьогодні акція, до речі, всі, хто приходять до лікарняного закладу, можуть поміряти тиск безкоштовно. Ось. Трошки є. Ну нічого. Бачите, вся техніка працює чудово. 140, да? Нормально. Ну, хорошо, хоть в этом хорошо. Давление повышено. Заверьте у депутата. 25 осіб. 25 осіб. Тобто 10 гривень одна фактично. 5 осіб. Нормально.